власне, Національний банк – це один з основних інститутів державних, який може або вбити розвиток економіки, або навпаки підняти країну і дати їй можливість правильно будувати свою стратегію економічного відродження. Національний банк України сьогодні не контролюється державою, не підзвітний сьогодні суспільству, він сьогодні виведений в окремий корупційний обіг. І Національний банк сьогодні є фактором руйнації економіки країни. Я наведу декілька важливих прикладів. Перше. Саме інфляція, яку ми сьогодні маємо, генерована і штучно створена політикою Національного банку. Для чого? Для того, щоб на базі Національного банку через депозитні сертифікати, по суті, робити мега-фінансові піраміди і викачувати із України фінансовий ресурс, який так нам потрібен. І через такі фінансові піраміди і через штучну інфляцію викачили з України за останні 4,5 роки 12,5 мільярдів доларів. Це майже стільки, скільки ми отримали від Міжнародного валютного фонду. Тому що саме там під 17-18% річних заробляли надприбутки на валютні ресурси і таким чином знекровлювали українську економіку. Як наслідок, ми маємо дуже великі ставки по кредитуванню економіки. Коли в світі економіка кредитується за 3-5% річних, у нас в Україні економіку кредитують 20 і більше відсотків. Це наслідки помилкової, руйнівної політики Національного банку. І воно базується на штучній інфляції. Нам треба докорінно це поміняти. Нам потрібно, щоб Національний банк був поставлений під контроль суспільства і парламенту. Нам потрібно, щоб Національний банк став складовою національного розвитку, а не складовою фінансових спекуляцій, махінацій і руйнації наших всіх економічних планів. І коли ми зробимо правильну політику Національного банку, у нас не буде такої інфляції. І тоді кредити можуть надаватися і під 3, і під 5% річних, довгострокові кредити, які не під заставу майна надані, а під спеціальну систему страхування ризиків. І не такі кредити, які сьогодні ніхто не може отримати, а треба повністю спростити систему отримання кредитних ресурсів для бізнесу. Якщо правильно побудувати роботу Національного банку, перше, у нас не буде інфляції, друге, у нас економіка буде наповнена адекватним кредитним ресурсом, у нас не буде фінансових пірамід, які руйнують наш бюджет, у нас буде сильний драйвер розвитку української економіки – це правильна грошово-кредитна політика. І новий економічний курс покаже, що Україна може стати однією з найсильніших країн Європейського континенту.